Залужному тільки подякувати. Ну, ми його любимо. Дякую, звичайно, да. Дякую. Він герой, він генерал залізний. Дуже сумно, чесно. Це людина номер один в Україні. Генерал Валерій Залужний пішов у відставку. Як ви до цього ставитесь? Ну, я, скажімо так, у розпачі. Я не знаю, що думати. Що б могли передати або сказати хотіли б йому? Ну, передати владі, щоб вона думала, ну, мабуть, вона знає, як вирішити краще, але люди прості, вони в розпачі. Дуже сумно, чесно. Це людина номер один в Україні. Ну, я так вважаю, це моє особисте ставлення до нього. Дуже поважна людина і дуже шкода, що так трапилось. Я йому побажаю тільки здоров'я. Він так любить Україну, я ніхто, як ніхто в світі. Це дуже больний для мене питання, як чоловіка, як громадянина України. Судити, правильно зробив наш президент чи ні, я не можу. Може, це й кращому. Може, це й кращому. Дуже поспішаю, вибачте. Валерій Залужний пішов у відставку. Як ви до цього ставитеся? Ну, неоднозначно. А що б ви, можливо, хотіли б йому передати, сказати? Кріпісь. Це рішення Верховного Головнокомандуючого. І я думаю, що у нас головний ворог зараз – це Російська Федерація. Це бойові генерали, які з перших днів війни рятували нашу країну і били ворога. І заслуга всіх цих бойових генералів в тому, що Україна існує і обов'язково переможе. Як і Сирський, як і Залужний, честь і хвала їм. Це ці прізвища вже увійшли в історію, і наші діти будуть їх вчити. Залужному тільки подякувати і надію, що він буде і надалі підтримувати. І разом з новим головком Сирським буде той день, коли вони пройдуть по Хрещатику парадом перемоги. Я розумію, що хто починав війну, то ти повинен її закінчувати. Але обставини складаються по-разному, і тут якби не нам рішати цей питання. Я дуже довольна генералом Залужним. Ми бажаємо тільки здоров'я, щоб все у нас було. Все буде Україна. Доброго дня, вибачте, я журналіст Дніпра оперативно. Буквально декілька запитань. Я не знаю даже. Ви знаєте, хто такий Валерій Залужний? Ні. Це колишній головнокомандувач. Вчора він пішов у відставку. Знаєте, я скажу, значить, кому-то видно, значить, так треба. Я не знаю. От, ну, у мене такий взгляд, значить, це так треба. Ну, я не знаю. Не дуже, якби, позитивно. Ну, але будемо дивити, якщо є необхідність. Зміни завжди, якби, потенційно на краще. Ну, ми його любимо. Дякую, звичайно, да. Дякую. Він герой, він генерал залізний. А я вам хочу сказати, що, а може це і на краще. Ну, кажуть, коней не міняють на переправі. Ну, а може в нашому випадку, може це і найкраще. А що ви знаєте про нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського? Ну, знаємо, що він був командиром операції по звільненню Харківщини. Успішної, самої успішної нашої операції. Захищав Київщину. Ще раніше він був головнокомандуючим ССО на Донеччині. Надіємося, що він достойна людина, достойний військовий. Сподіваємося на це.